25 років не було ні одного стимулу лікарні думати про свою ефективність. Такої задачі не стояло і потреби не було, оскільки йшли гроші просто на її утримання. Задача була вибити собі в області, в районі або в Києві більше на утримання, просто ну, вибіюючи свої інтереси своєї лікарні. Тому ваші головні лікарі, як правило, є депутатами рад, попитайте, майже завжди. Чого вони туди йдуть? Йдуть вибивати бюджет для себе. Да? Це нормальна, логічна, ну, вона не нормальна, але вона логічна, да? Ця поведінка. От. Зараз стратегія успіху буде інша. Треба буде залучати більше пацієнтів і бути ефективним управлінцем у себе в лікарні. Якщо ви зараз йдете на територію своєї лікарні, ви побачите старі будинки, які не використовуються, але на них йде кошти на їх утримання. Котельні величезні, пральні величезні, харчоблоки просто гігантських розмірів, я був бачив. Да? Лікарня повинна лікувати. Вона не повинна займатися громадським харчуванням. Да? Чому в садочку, де моя дитина ходить за 50 гривень в день, вони можуть на аутсорсингу мати хороше харчування, а лікарня тримає величезний харчоблок, а й приносить людям, ну вибачте, ну, мені здається, в в'язниці краще готують, ніж багатьох наших лікарень. Це все питання господарності і ефективності. Раніше цих таких задач не стояло перед керівництвом лікарні, а зараз вони стануть. Бо в них буде прихід коштів від послуг і видатки. І їм прийдеться рахувати. Да? От. Тому такі питання на місцях будуть виникати регулярно. І ви будете їх свідками цих питань і їх вирішення.